наше підприємство користується тарифами, які схвалені в 2018 році. Нагадати? Да. Там майже 1600 гривень за гігакалорію. Ну, для прикладу, наших колег по області тарифи вже до 2,5 тисяч наближається гривень за гігакалорію, наприклад, в Луднах або в Кривичці. А як це відображається в платіжці, середня ціна кінтарі, яка буде? Зараз ми, ну, також необхідно зазначити, що в минулому місяці ми забрали свою ліцензійну справу, ми стали ліцензіатами замість національної комісії, стали ліцензіатами обласної адміністрації. Тепер наше підприємство зобов'язане у нового органу ліцензування схвалити свої тарифи. Розрахунок цих тарифів, ну, майже закінчений, і ми плануємо найближчим часом звернутися до обласної ради з переглядом тарифів. От якщо брати ті тарифи, які повинні бути економічно обґрунтованими, то, звісно, платіжка збільшиться, ну, важко сказати, точні цифри немає, це ніяк не менше 50-60%. Ну, тобто, якщо зараз 35-78 за один квадратний метр, то якщо 50%, то це буде 70. Ну, я б орієнтувався на цифру, ну, близько 2,5 тисяч за гігакалорію. Ну, за гігакалорію, просто щоб гігакалорія, це ясно, а якщо брати доступніше для населення, тобто... Ну, якщо в минулому опалювальному сезоні там холодний місяць за опалення трикімнатної квартири платили 2,5-3 тисячі, то ми розраховуємо, що ця платіжка може збільшити до 6 тисяч гривень.